Все у найкращих традиціях Росії. У Республіці Карелія найманця ПВК «Вагнер», який навесні повернувся з війни проти України, затримали за підозрою у масовому вбивстві. Попередньо він разом із спільником зарізав людей, а потім ще й намагався спалити їхні будинки. Обох затримали фактично на місці злочину, і обидва свою провину не визнають. Про це пишуть Росзмі. За даними медіаресурсів РФ, злочин трапився 1 серпня у селі Дерев'яне. Вбивства були скоєні у двох приватних будинках, розташованих за 200 метрів один від одного. У першого знайшли мертвими батька й сина, а у другому – трьох чоловіків і жінку. Обидва будинки намагалися спалити, щоб приховати сліди злочинів. Через 6 годин після виявлення трупів російські правоохоронці затримали підозрюваних у масовому вбивстві – Ігоря Софонова та Максима Бочкарьова. Софонов вбиває ж точно не вперше. Цей чолов'яга, так би мовити, воював в Україні у складі ПВК «Вагнер», а повернувшись, продовжив терор ще й своїх співгромадян. Ба більше, за даними Росзмі, обидва чоловіки при затриманні були ще й добряче п'яні.